посвятили найбільш законотворчих ініціатив. Загалом всі сім мажоритарників 151 раз ініціювали, були ініціаторами законотворчих ініціатив. З них чинними стали лише 5 законотворчих ініціатив інші законотворчі ініціативи наразі перебувають там в процесі підготовки до розгляду в сесійному залі. От стали чинними. Це спільна постанова, серед яких є серед ініціаторів, які Дерев'янко, Насалик і Довбенко. Це постанова про створення тимчасової слідчої комісії стосовно розкрадання бюджетних коштів під час збирання небезпечних відходів в Каузькому районі. Це перша. Друга постанова, де співавторами є Дерев'янко і Насалик. Це про внесення змін до календарного плану Верховної Ради. Так само законопроект, щоб я не зачитував повністю назву. Оцих 5 законотворчих ініціатив, які стали чинними. Найбільше законотворчих ініціатив подав Юрій Дерев'янко, це власні і спільні, це 58 законопроєктів. Після нього йде Ігор Насалик, 22 законотворчі ініціативи. Анатолій Дирів, 20 законотворчих ініціатив, Юрій Солей, 18 законотворчих ініціатив, Юрій Тимошенко, 13, Михайло Довбенко, 15, Олександр Шевченко, 5 законотворчих ініціатив. Далі тут можна побачити, скільки у співавторстві подано, скільки власних. Отож, найбільше власних законотворчих ініціатив у Анатолія Дирєва, їх аж 9, Олександр Шевченко і Михайло Довбенко мають 3 законотворчі ініціативи, Юрій Дерев'янко та Ігор Насалик – власник 7 законотворчих ініціатив, Юрій Солей – одна законотворча ініціатива, Юрій Тимошенко не зареєстрував жодної власної законотворчої ініціативи, всі 13 вони створені у співавторстві з іншими колегами парламенту. Зате ми бачимо, що найактивнішими депутатами, які реєструвалися для виступів у Верховній Раді, є Ігор Насалик і Юрій Соловей. Ігор Насалик 26 разів виступав в парламенті, Юрій Соловей 22. По 15 разів виступали Юрій Дерев'янко і Юрій Тимошенко. Олександр Шевченко мав один виступ, Михайло Довбенко – два, Анатолій Дирів не мав жодного виступу у Верховній Раді. Тут можемо побачити відсоток відвідування, найвищий в Ігоря Насалика і Юрія Дерев'янка. Тут побачимо, це перше на основі даних письмової реєстрації. Чому ми брали за основу дані письмової реєстрації? Тому що при письмовій реєстрації депутат особисто реєструється і пред'являє своє посвідчення і власним підписом фіксує і ставить підпис в реєстраційному листку. Електронна реєстрація так само передбачає особисту реєстрацію депутата в сесійному залі за допомогою картки, але враховуючи те, що в українському парламенті не завжди дотримується норми, як і особисте голосування, так само особистої реєстрації, тому ми брали за основу, коли аналізували відповідь, брали за основу якраз дані письмової реєстрації. І вони 100% будуть відрізнятися від даних електронної реєстрації. Далі, стосовно відвідування засідань комітетів, то не пропустили жодного засідання Ігор Насалик і Михайло Довбенко, 2 засідання пропустив Юрій Дерев'янко, 3 – Юрій Тимошенко. Депутатські запити. Будьте здорові. Так, зараз глянемо, яка там загальна кількість. Загалом, стосовно депутатських запитів, найбільше депутатських запитів народні обранці адресували керівникам Міністерства відомств, Кабінету міністрів, Генеральному прокурору,
найменше місцевим органам влади і не адресували жодного запиту Голові Верховної Ради і президенту України. Ось можна побачити в відсотках і в цифрах, скільки запитів. Хто надіслав? Тут можна побачити, як голосують народні обранці, тут скільки з тих законопроєктів і проєктів постанов, які вносились на розгляд Верховної Ради, скільки з них підтримувалось депутатам, скільки ні, скільки разів депутати голосували проти, скільки утримувалися. Ну, тут ми бачимо, що найбільше підтримує законотворчі ініціативи, які вносяться на розгляд парламенту, Михайло Довбенко, це визначають цілих 1%. Що стосується, це окремо дані по кожному депутату. Що стосується тематики законотворчих ініціатив за півроку, то Юрій Дерев'янко найбільше уваги приділяв питанням бюджету, податковій митній політиці, економічній політиці, законодавчому забезпеченню правоохоронної діяльності і питанням запобігання протидії корупції. Тобто можна побачити, скільки законотворчих ініціатив присвячено, наприклад, податковій митній політиці Юрій Дерев'янко присвятив 9 законотворчих ініціатив. Ну, загалом, скажу, здається, це так. Юрій Тимошенко найбільше переймався питаннями національної безпеки і оборони, а також питаннями культури і духовності. Саме цьому присвячено питання безпеки і оборони 3 законотворчі ініціативи, культури і духовності 2 законотворчі ініціативи. Ось тематика Юрія Солов'я, він також, як і Юрій Дерев'янко, найбільше уваги присвятив податковій митній політиці і також питання освіти, науки, підприємності, промисловості. Олександр Шевченко у своїх законопроєктах найбільше уваги звертав на правову політику та правосуддя. Бачимо, три законопроєкти по одному стосується економічної та податкової політики. Найбільше уваги Михайло Довбенко звертав на фінансову політику і банківську діяльність. Ігор Насалик, знову ж таки, податкова і митна політика, питання паливно-енергетичного комплексу по 5 законопроєктів. Анатолій Дирів найбільше законопроєктів присвятив екологічній політиці, також 5 податкової і митної політики. Це наразі все стосовно.